Аби ввести такий електромобіль до України, раніше необхідно було додатково заплатити 20% від його вартості. Але на найближчі 5 років Верховна Рада відмінила цю норму. Тож, починаючи з цього року, жодних ПДВ та акцизів. 52 голоси депутатів за внесення змін до податкового кодексу. У результаті електромобілі можна ввозити без ПДВ та акцизу. Володимир водить електромобіль 2 роки. До рішення парламентарів ставиться позитивно, хоча й зазначає, якби законопроект ухвалили 1 рік тому, користі було б значно більше. Адже тоді електрокари коштували дешевше. Популярність електромобіля, вона говорить сама за себе. Я думаю, что мы стоим на пути очень серьезной революции. Люди, благодаря тому, что принимаются в том числе такие вот важные законопроекты, вот, они тянутся к этому. Я думаю, что лет через 5 уже не будет варианта купить машину с ДВСом. Все будут ездить только на электромобилях. Проте не всі вбачають майбутнє за електрокарами. Основна причина скептичного ставлення – несприятливі умови в країні. Хоча завдяки прийнятому законопроекту експерти все ж прогнозують ріст попиту на електромобілі. Дороги наші. Ну, ви самі розумієте, електромобілі – це все-таки більше для європейських дорог. Хоча, да, от насчет гібридів не спорю. Не исключено, що дійсно ввоз цих автомобілів може увеличитися і продажа може вполне увеличитися. Але, прежде всего, я думаю, зараз ще більш масово почнуть переходити на газ. За неофіційними підрахунками, сьогодні вулицями Одеси їздять близько 500 електрокарів. Для них працюють понад 100 заправних станцій. Зокрема, є і публічні, на яких можна підзарядитися безкоштовно. Найчастіше їх встановлюють біля закладів відпочинку на звичайних парковках та позначають відповідним знаком. Втім, водії, що користуються бензином, дуже часто не звертають на це уваги та залишають свої машини на місцях для зарядки електромобілів. Нет установленого знака в правилах дорожнього движения, который бы регулировал парковку. Из-за этого мы собственными силами находим паркоместа, делаем специальные знаки, разметку, конусы, просим людей, проводим какие-то репортажи. Но автомобили с бензиновыми и дизельными двигателями все равно занимают эти места. Електрокари вигідні з економічної точки зору. Утримувати їх у кілька разів дешевше, аніж авто на бензині чи дизельному паливі, розповідають експерти. Крім того, двигун електромобіля працює безшумно, не виділяючи вихлопних газів. Втім, ціни на них стартують від 10 тисяч доларів, сума, яку зможе осилити далеко не кожен українець. Марина Барба, Олексій Барановський, Олександр Пережилін, Перший міський.